Їхали по дорозі. Заїхали глянути на кукурудзку. Ще не зійшла, але вже сходить. Федоровича картопля. Що взяв, зробив коняра. Лишив я йому місце, щоб він тут розвертався. Тут була кукурудза геть сюди посіяна, на 4 метри. Рахуємо, да? Де нас картопля. Хай навіть тут. Стаємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 метрів. Він що тут тим кораблем оборвав ту бульбу чи що? Я просто в шоці. Дзвоню, каже, яких там, каже, 10, 4 метри, яка заїхав потім. Зараз візьму, фризану, щоб хлопцям було де розвертатися. 1,80 м займу картоплі, бахнув. І до побачення. Циркач, блін. Ой, займися, каже, робити. Що наробиш?